Всім привіт! Я Алікс і сьогодні маю для вас рецепт дієтичної та корисної шарлотки. Вона має значно менше калорій, ніж оригінальна, а також має низький глікемічний індекс, що дозволяє її їсти навіть на дієті чи діабетикам. Зберігайте собі рецепт та тисніть вподобайку. Всі грамовки є в описі під відео. Розбиваємо тарілку 2 яйця. І до них додаємо цукрозамінник. Я беру або стевію, або еритрит. Достатньо буде 40 грамів. Яйця збиваємо міксером протягом 5 хвилин. Маса має збільшитись в об'ємі в 3-5 разів та посвітліти. Тепер додаємо рисове борошно. Пшеничне для дієтичної шарлотки не підійде. Всипаємо 100 грамів та всипаємо чайну ложку розпушувача. Все вимішуємо протягом 30 секунд з допомогою міксеру. Тепер додаємо начинку. Це 65 грамів нарізаних фініків без кісточки та 250 грамів яблук, нарізаних кубиком. Яблука не потрібно чистити від шкірки. Все гарно вимішуємо до однорідності. Беремо форму, застелену пергаментом і перекидаємо тісто. Розрівнюємо по всій поверхні. Сама шарлотка не буде дуже красивою і естетичною, але такий мінус. У багатьох дієтичних страв. Ставимо її в духовку при 180 градусах на 35-40 хвилин до рум'яної кірочки зверху, і готово. Всім смачного!